Ляш Полянський, заступник голови громадського об'єднання асоціації учасників та інвалідів АТО, запровадив у Миколаєві бізнес-інкубатор. Автор проекту «Я повертаюсь». Владислав Пантакт – військовослужбовець, сержант окремого батальйону морської піхоти. Тривалий час перебував у зоні АТО. Найбільшим захопленням життя вважає хореографію. Доброго ранку. Дякую, що свого часу завітали. Тож ви, Ілля, як завжди, дивуєте наш Миколаїв, щось вигадуєте. І це не просто якась вигадка, це корисно, дійсно справа, про яку ми будемо говорити. Що це за проект? Я повертаюсь. Розкажіть про нього більш детальніше, будь ласка. Ну, всі класні проекти, це зазвичай дещо щось підгледіли. Ми влітку були у Житомирі і там побачили, що на всіх зупинках та на багатьох одиницях електротранспорту є зображення військовослужбовців, які, ну і підписано, що завдяки йому в твоєму місті мир. І тоді мені прийшла в голову думка, що в нашому місті, яке є найбільшим гарнізоном в Україні, щоб в Миколаєві найбільша кількість військових частин. У нас тільки в місті 44 військових частини, чи велика кількість в області. Дуже важливо показувати людям, завдяки кому вони сьогодні можуть спокійно жити, спати, їсти, ходити на роботу, в школу і так далі. І ми, поступово розробляючи цей проект, намагались захопити в тому числі представників органів місцевої влади. І треба зазначити, що цим проектом дуже зацікавився голова обласної адміністрації Олексій Савченко. І коли в Миколаєві був конкурс на проекти військово-патріотичного виховання населення, нами цей був проект представлений і, власне, підтриманий. На даний момент ми ще, на жаль, там є деякі невеликі проблеми організаційні, і ми ще не отримали на цей проект фінансування, буквально от з дня на день, але тим не менш ми з ресурсів нашої організації, тобто ми вже розробили це, дуже багато різних заходів, і, власне, от один з роликів, де знімається Влад, це перший соціальний ролик, який ми розробили саме. Я думаю, що можна показати. Ми його обов'язково побачимо. Тобто, Владислав, ви герой, такий перший герой історії. Ваша історія, вона вражаюча, нікого не залишить байдужим того, як ви потрапили. Єдине, можна, я зацитую, що коли ви захотіли потрапити на службу, ви сказали, що хочете, щоб вона була такою, щоб запам'яталася. Саме так. Так, розкажіть вашу історію. Ну як, я після того, як не вийшло в мене стати хореографом після тяжкої травми, ну, думав далі, яка мене далі, подалі буде доля. Ну і так вирішили з другом. Я йому кажу, що давай підемо до військкомату та й будемо служити. Прийшли, ну, кажуть, військкомат, куди ви що хочете. А на той час мало що знали про, ну, деякі, тому що в країні йшла війна, та й, ну, їм, в принципі, як можна було, без різниці, куди ми підемо. Ну, ми трішки дізналися, покопалися в інтернеті, побачили, що є такий батальйон морської піхоти, який вийшов з Криму, з Феодосії, який раніше був 27-м окремим батальйоном морської піхоти, коли він склікувався в Сімферополі, потім в Феодосії, коли став першим окремим батальйоном. Дуже багато відгуків ми знали про те, що вони багато де проходять навчання. Ну, нам це дуже сподобалося. Ми пішли, там зустріли дуже надійних своїх товаришів, друзів. Ну, я ніколи не жалів, можливо, як бувають деякі там моменти, ну, це як робочі. Але так, для мене це поставило дуже великий такий, наставило мене на шлях. Я, ну, після цього кажу, що мені буде дуже легко в житті, тому що, ну, це дуже-дуже після цього, ну, легко. Відомо, що ви декілька разів були в зоні АТО, так? Розкажіть трошки про свої емоції, коли перший раз довелось, бо я читала, що там просто ви їхали, ви ночами не спали, переживали. От розкажіть про свої емоції. То я думаю, кожна людина буде, ну, тому що ти їдеш туди, коли не знаєш, що там буде, як буде, з ким ти там будеш, які будуть люди, тому що, ну, всі різні. І на кожного впливало ці події по-різному. Ну, в принципі, коли я дізнався, ми приїхали в частину, нам сказали, що ми поїдемо. Я це знав, що так буде, тому що бойова частина, про неї дуже багато відгуків, дуже багато де були. Я знав, що вона дуже дієздатна, бо ця частина. Ми поїхали до... Ну, їхали своїми
не транспортом, їхали автобусом, тому що вже весь підрозділ та вся частина були, знаходилися в селі Водяном, Маріупольському напрямку. Я пропоную переглянути ролики, які в нас є, для того, щоб наші глядачі зрозуміли все ж таки, про що йде мова. Давайте подивимось. Переглянули ми ролик, познайомилися з історією Владислава і хочу запитати взагалі, як відбувався процес зйомок і чому Владислав став першим героєм і які далі плани, можливо, хто наступний? Ну, Владислав став першим героєм, тому що він дуже артистичний, красивий і щирий, так. Ми не хотіли принципово, ми не будемо в наших роликах задіювати і акторів. Тобто всі наші ролики, і той ролик, який ви бачили, там навіть діти. Так, там навіть діти учасника АТО, саме мої. Це ми там, наскільки я знаю, себе зустрічає, це твій друг, і це дійсно його дівчина. І це дуже важливо, що ми намагаємось, і ну, мені здається, нам вдається придати емоції. Ми ще плануємо 4 ролика на різні теми, не буду казати, да, не буду... Інтрига така буде, так? Так, так. Ми маємо надію, що ми будемо їх транслювати по миколаївських каналах, звісно, і по Фейсбуку, Ютубу. На сьогоднішній день 50 тисяч переглядів без розкрутки, це дуже класний показник. Так, ваш миколаївський ветеранський цей рух військових, він один із найкращих в Україні. Тобто ви плануєте з цим проєктом виходити на всеукраїнський? Так, рух, так. Безумовно. Приблизно аналогічний проєкт зараз в Міністерстві інформації реалізуємо. Ми обов'язково зараз вже з нашими напрацюваннями будемо состуковуватись з ним. І, можливо, на наступний рік це вже буде десь спільний проєкт Миколаївської обласної державної адміністрації, нашого ветеранського руху і Міністерства інформації. Я впевнений, що людям постійно потрібно розповідати, а що саме, які несуть обмеження в своєму житті військовослужбовці, бо ну це важко сьогодні. 4 роки, як я вперше потрапив на саме в бойове завдання. Тобто в АТО трошки раніше, сьогодні рівно 4 роки, як моя батарея зробила перший, і я як навідник, перший залп в бойових умовах. І ті гармати, які були до цього, вони були салютними, а тоді згрібали озброєння, шукали всюди. Це були салютні гармати, які використовували свого часу в Києві. От ми тоді от на передовій, і я хочу сказати, що для мене, да, там це білий воротничок, для мене було трошки, ну не трошки, а дуже незвично, там по коліно в бруді і так далі. Про те, що розповідав Владислав. І я хочу передати людям ту емоцію з одного боку, да, що ти відчуваєш, коли ти повертаєшся і коли ти можеш бути кинутим, найпризволяче, а можеш навпаки отримати підтримку. Це дуже-дуже важливо. І мені здається, ну, в Сполучених Штатах там є така формула, де люди підходять завжди до військовослужбових: дякуємо за службу. І ну от нам потрібно до цього йти. І цей є ціль нашого проєкту. Цей проєкт якраз допоможе, так? І ну, Владиславе, хочеться запитати, чим ви зараз плануєте займатися? Ще точно не знаю, чи залишилося майже 5 місяців військової служби. Далі потрібно трохи, я думаю, відпочити від цього всього. Також ну, потрібно планувати майбутнє. Там, можливо, все може бути, можливо, вернусь.
що, ну, що не станеться, як буде я потрібний там як професіонал свого діла, то я повернуся. А так, є хлопці, які, ну, завжди чекають. Ви раптом що готові, так, повернутися? Звичайно, так. Ми вам дякуємо, що завітали сьогодні до нас, от, познайомились з цим проєктом, розказали. Я бажаю вдачі, щоб у нього далі вийшло все ж вийти на всеукраїнський рівень. Я думаю, це варто зробити. Дякую вам за вашу роботу, що ви захищаєте нашу Україну. Бажаю вам далі вдачі, гарного дня.